Росіяни хочуть знову захопити Куп'янськ. Втім, стратегічних успіхів їм досягти не вдається. Про це заявив командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський. За його словами, ворог постійно намагається там атакувати. Прифронтові міста Харківщини під регулярним вогнем противника. Росіяни обстрілюють і прикордонні з Росією селища. Раптові прильоти артилерії часто забирають людські життя і майже завжди руйнують приватні будинки. На самісінькому кордоні з РФ у селищі Козача Лопань, що на Харківщині, побували і наші кореспонденти. Середина дня, але вулиці селища геть порожні. Поодинокі перехожі та автівки рухаються швидко. Зайвої миті просто неба тут тепер майже ніхто не залишається. Хоча й стіни не дуже гарне укриття, адже гатять недобрі сусіди із великих калібрів. Вчора погоди не було, то й не стріляли. Да, дуже небезпечно, дуже страшно. Да. Просто не знаєш, коли. Може, зараз, може, йдеш і не знаєш, що на тебе нападе. Оповіщення про тривогу, які лунають по області чи по всій країні, тут майже ніколи не збігаються із реальним обстрілами, говорять місцеві. Ворог про свої підступні плани не попереджає, тож люди мають бути обережними завжди. Не то, що привикаємо, вже дивимося, акуратненько до всього відносимося і все остальне. Якби воно гуділо, ми б знали, а не гуде, йдеш, а не відтіля летить. Ну, ось, і куди летить, неізвісно. Та найгірше, ворог навмисне б'є туди, де є найбільша ймовірність поцілити у людей, коли вони приходять по гуманітарку чи купувати продукти. Утром собачку погодував, тут м'ясом торгував хлопчик. Він каже, та я їм дав, каже, це саме, побалакав, приїхав додому, через час приїжджає, він вже лежить, а там, вон, от, бачите, яма, якраз метрів двох від нього. Даже не встиг ніхто зреагувати. Перший вибух, вистріл ні туди, ні сюди, прямо їм під ноги. Та якби там десь він би втік хоч. З кожним обстрілом розбитих помешкань у Козачій Лопані більшає. Проте відбудовувати село у так званій червоній зоні зараз немає сенсу. Виручають волонтери та благодійники. Сьогодні за счет фондів європейських донорів надходить нам гуманітарна допомога у вигляді будівельних пакетів. Це такі там тенти, брезенти, планки, частково вікна. Це дає можливість людям при обстрілах хоча б принаймні врятувати їхнє житло від зливи, від дощів, там тимчасово затягнути плівкою. У Козачій Лопані нині постійно мешкає понад 1500 людей, понад 100 з них – діти. Ми закликаємо людей все ж таки принаймні при можливості виїхати на небезпечні території, бо селище обстрілюють, але батьки на свій розсуд залишаються в селищі. Евакуювати сім'ї з дітьми або самотніх пенсіонерів є куди, адже населені пункти громади, які розташовані далі від російського кордону, активно відновлюються. Саме от в місті Дирачі, Руське, Лозові, Слатино, там зараз іде відбудова масштабна, відбудовуються приватні будинки, вже по громаді більше, ніж 500 приватних домоволодінь, які були частково зруйновані, відновлено. Зараз по місту Дергачі в населених пунктах відновлюються багатоповерхові будинки, багатоквартирні, іде така відбудова для людей. Люди переконані, із настанням холодів ворог збільшить кількість обстрілів, щоб зробити життя українців ще нестерпнішим. Та це лише посилює ненависть до росіян та рішучість витримати попри все. Це батьківщина. І куди? Що Бог подивився, що зробили. Наталія Діденко, В'ячеслав Душка. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.